дитячо-юнацької футбольної ліги в дорослий футбол. У липні хмельницький клуб «Поділля» розпочав боротьбу в другій лізі чемпіонату України. На перемогу в змаганнях у ньому не розраховували. Пояснювали, молоді футболісти не зможуть грати на рівних зі старшими і більш досвідченими суперниками. Звісно, нам складно буде виступати, але ми не боїмося, ми готові до всього, до всяким неожиданностям. Ми вибрали свою стратегію розвитку хмельницького футболу. Починати довелося з нуля – від створення самої команди до її екіпірування. Встигали не з усім. Зокрема, за кілька днів до старту чемпіонату з усієї необхідної атрибутики в Поділля була лише форма. Що стосується герба, емблем, ми не все встигаємо, тому що ми одна з немногих команд, яка починає все з нуля. Ми не преемники кого-то, ми не преемники бувшого «Динамо». Ми все починаємо з нуля. Тому десь, звісно, є недостатки і по емблемам. Потім, але ми спочатку робимо в першу чергу основні речі. Це команда. Все остальне приложиться. Воно немаловажне. Ми це будемо робити. У липні перший домашній матч «Поділля» проти Миколаївського суднобудівника зібрав рекордну кількість глядачів. Підтримати команду, яка повернула професійний футбол на Хмельниччину, прийшли близько 5 тисяч вболівальників. «Поділля» виграло. Після кількох домашніх матчів у клубі зазначили – підтримка рідних глядачів зобов'язує добре грати. Вдома грати завжди приємно, тим більше, що після великої перерви. В Хмельницькому не було футболу. Прийшов вболівальник на першу гру близько 4 тисяч, на другу близько 6 тисяч. Завжди вдома грати приємно при підтримці, як то кажуть, рідних вболівальників. І команді добре грати, і тренерам легше, і вболівальники допомагають, женуть команду вперед. Приходимо втретє, ось з дітьми. Кожного разу вболіваємо, коли у нас відбувається матч. Цікаво дивитися, як грають наші футболісти, болівати за них і дивитися, як грають професіональні футболісти. Я ходжу на кожен матч. Я в футбол сам граю і мені подобається. Атмосфера сама ця футбольна повернулася з Хмельницьким, і це я вважаю дуже гарно. Я люблю футбол. З дитинства, з 57-го року. Я постійний вболівальник Хмельницького «Поділля», хоча військовий і давно тут служу, але люблю футбол, сам грав футбол і люблю «Поділля». І мені дуже сподобалося, що «Поділля» знову повернулася в професійну лігу. Я не пропускаю ні одного матча команди «Поділля». Команда «Поділля» для мене є прикладом, тому що мій тренер є тренером команди, яка зараз буде грати. І я вирішив прийти поболівати за них. Рахунок поразкам «Поділля» відкрив виїзний матч проти «Балкан» з Одеської області. Після нього було 4 поспіль невдачі. Зараз якось треба зробити висновки з тої гри, яка була, проіграли. Якось настроїтись на гру, на перемогу. Треба доказувати вболівальникам, що ми можемо грати, що в нас є якісь цілі, а не просто прийшли сюди попинати м'ячик. Реабілітувалося «Поділля» на початку вересня, коли в нічию зіграло з херсонським «Кристалом». На матч з ним «Поділля» вийшло з 2 новачками. Загалом же команду поповнили 5 гравцями. Деякі гравці подумали, що вони вже великі футболісти, нічого їм вже не треба, контракт підписаний, гроші платять, живуть, проживають і все остальне. Для цього було зроблено взяти ще 5 футболістів нових, щоб було по два чоловіка на кожне місце. Один із новачків – Максим Нестеренко. Киянин, у минулому гравець «Динамо-2». У Поділлі його призначили центральним оборонцем. Приходиться підказувати, розказувати. Ну, в принципі, ми перед грою говорили, я їм підказав, що і як. Слухали на полі, виконували. Було трудно вже в кінці, коли пішли розриви, видно, що подустали вже, не могли нагрузку эту переносить. Ну, в принципі, всі стараються, всі хочуть грати. Грати, а не стояти у воротах, прийшов у Поділля й голкіпер Сергій Дворник з Полтавської області. Саме він тримав оборону Поділля в матчі з херсонським «Кристалом». Я перший раз граю при таких трибунах, коли десь 3 тисячі. Тому я грав десь чоловік було 500, навіть менше, 200-300. І то вони нас так підтримали. А тут за кожну удачну дійсно на полі, ти зразу аплодують, все так, і воно зразу кров бурлить.
емоції, все зашкалює і хочеться не підвести людей. У кінці вересня в Поділлі відбулися чергові кадрові зміни. Виконуючим обов'язки головного тренера команди призначили Аркадія Баталова. Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду Поділля в свій час, тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати найкращу сторону принесемо. Другу перемогу в сезоні клуб здобув у середині жовтня в домашньому матчі проти Івано-Франківського тепловика. Було не так уж і трудно, суперник багато дозволяли грати, моменти у нас в цій грі з'явилися, хоч у нас їх буває в обрез, а в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали, і от прервали цю, можна сказати, чорну полосу. Після 14-го туру другої ліги чемпіонату України на рахунку Поділля було 7 очок. Команда посідала останнє місце. Попри таке турнірне становище, після перемоги над Івано-Франківським тепловиком психологічно гравцям стало легше. Хороший у нас молодіж підростає, треба час. Вот. Уступаємо, звісно, в фізичних кондиціях, тому що у суперників більше, як вам сказати так, мужики вже грають, і нашим 18-літнім, 17-літнім ребятам немножко тяжело проти них. Проігруємо дуже багато єдиноборств, які приводять взяти у наших ворот. Вот. Это надо время. Время, щоб вони окрепли. Завдання в Хмельницькому клубі залишалося незмінним – піднятися вище в турнірній таблиці змагань. Для цього працювали над витривалістю. Без фізичної підготовки нічого не буде, не тільки в футболі. І, учитывая молодий возраст команди, цьому треба уделяти велике внимание. Якщо у нас опытні игроки, вони фізично здорові, їх тільки треба підтримувати, то молодим игрокам це дуже необхідно. Задача, понимаете, не перегрузить, подвести в оптимальному состоянии к игре. Пока, вот, если учитывать эту игру, я думаю, немножко удалось. Ну, посмотрим, что будет дальше. В останньому домашньому матчі цього року Поділля дало реванш балканам з Одеської області. Через негоду гру довелося перенести. Коли стадіон розчистили від снігу, матч відіграш змусив глядачів понервувати, а Поділлю дав додаткові 3 бали. Я люблю футбол, я люблю своє Поділля, незалежності, погано грають, добре грають. Я їх завжди підтримую і буду підтримувати. Погода мені не завада. Емоції зашкалюють і ніякий холод не завада цьому. Ми знали, що на такому полі це буде не гра, а можна сказати, бійцівська гра. І важко дуже було грати на цьому полі. Болото, каша, дуже важко. Видно було, що Балканам важко і нам важко. Може, вона і нам посприяла на перемогу. Моментів у нас було, як то кажуть, дуже мало, але на сьогоднішній день реалізували той момент, який у нас був. Команди суперників було набагато більше, вони володіли ініціативою, але трошечки сьогодні не повезло. Але ще раз повторюю, що команда дуже серйозна, недаром вона знаходиться там вверху. Ну, нам повезло сьогодні трошечки більше, плюс трошечки надійно, як то кажуть, неправда, не без помилок, але зіграли лінія захисту, а також пару моментів виручив наш голкіпер. У заключному виїзному матчі цього року Поділля зіграло з запорізьким «Металургом». Виграти в ньому хмельничанам не вдалося. Матч відбувся з рахунком 1-2 на користь «Металургу». Був настрій на гру, але не знаю, може ейфорія якась після «Балкан» більшості гравців була. Нас погано дуже грали. «Металург» переграв нас повністю, можна сказати. За цей рік у другій лізі Поділля награло на 3 перемоги, одну нічию і 15 поразок. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана. З такими командами, як там Рух, Вінники, Мир, Гарнастаєвка, Кремінь, Кременчук, і там і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти, фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає, як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що це наше місце на сьогоднішній день. Як грати в наступному році в Хмельницькому клубі вже знають.
По-перше, щоб ходив глядач, по-друге, хороша гра була, поставлена гра. Хочу дякувати болівальникам, які вірять в нас, які не вірять в нас, що приходьте, за нас болівайте. Повірте мені, що з цією командою можна вирішувати певні завдання. Наступний матч «Поділля» запланований на березень 2017-го. Його суперником буде команда «Нікополь НПГУ» з Дніпропетровської області.